Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, вітаємо вас на благодійному турнірі «Воля до перемоги», організований «Маестро» та спільно з «Даймонд Лігою». З нами команда ЦСКА, Руслан Пиріжок. З нами Катерина, представник команди збірної коміків. Кать, як вам враження зараз від цього матчу, декілька слів? Ну і взагалі, як ідея підтримати Збройні Сили України таким турніром? Це емоційно, це завжди цікаво, і можна і пограти, і підтримати. Я, наприклад, сьогодні прийшла просто підтримати хлопців, тому що дуже приймаюся. Це емоції такі, ух, інтригуючі, я би сказала. Тому класно. Вже 12 я бачила, тому це добре. Руслан, що ти скажеш, як емоції від турніру? Ну, скажімо так, дуже круто, реально, підтримка ЗСУ, це додатковий такий, ну, для нас плюс, то, що ми можемо зустрітися, підтримати ЗСУ, провести класний час, поспілкуватися, познайомитися, тому досить приємно, дякуємо за організацію. Віта, продовжуйте. Ну що, дякую вам, друзі, слава Україні! Героям слава!